про те, що відбувається в Україні, в світі, про Грузію, про Америку, поговоримо далі. З нами на зв'язку Юлія Смоловська, українська дипломат, директорка Київського офісу GlobSec. Вітаємо, пані Юлі, у нас в ефірі. Вітаємо. Щиро дякуємо за те, що знайшли для нас час. Днями відбулися тектонічні зрушення США, принаймні нам тут з України так здається, бо допомога для України не тільки розблокована, вже, наскільки ми знаємо, і почала надходити. Але про цю тему ми поговоримо трохи згодом, а почнемо з Росії. Є відчуття, що Путін пішов шляхом розхитування ситуації в різних країнах, от те, що відбувається в Грузії, у Вірменії є напруження, блокування сигналів GPS в Балтійському регіоні, намагання підпалити ситуацію на Близькому Сході, там явно працює Росія. Як ви вважаєте, чи вистачить у Сполучених Штатів уваги на ці всі пожежі? Звісно, якщо ми виходимо з того, що Сполучені Штати мають реагувати на всі ці події, які відбуваються в різних точках світу, не тільки Сполучені Штати, але й, скажімо так, більш широко наша партнерська трансатлантична спільнота, то попередження про те, що відкриття нових театрів військових дій у світі, воно дійсно буде розпорошувати увагу від війни в Україні. І, до речі, це один з наших сценаріїв, які GlobSec оприлюднив на 2024-2025 рік, де, скажімо так, можливість гібридної третьої світової війни з розмиванням війни в Україні іншими конфліктами в інших гарячих точках світу, воно видається високоймовірним, відносно високоймовірним. 27% українських експертів проголосували за цей сценарій. Тому, звісно, такий розвиток подій, він абсолютно не бажаний ні для наших партнерів, ні для нас. Ми неодноразово попереджали про те, що Росія може грати у такі ігри, але давайте тут виходити з досить реалістичних, прагматичних розрахунків. Чи вистачить у Росії, передусім, сили, ресурсів ефективно маніпулювати, створювати такі конфлікти і маніпулювати? Ми виходимо з того, що в принципі, Росія досить непогано грає на слабких місцях міжнародних відносин. І там, де є вже створені сприятливі передумови для таких конфліктів, Росія дійсно буде намагатися втручатися у той спосіб і у тому форматі, в який вона може, для того, щоб створювати такі додаткові лінії напруги і розпрошувати увагу, відволікати увагу від війни в Україні. Але наскільки вона це спроможна, ефективно робити, у мене особисто великі сумніви, тому що це вимагає дуже багато ресурсів. Росія і так витрачає дуже багато ресурсів саме на війну в Україні. І, скажімо так, у контексті навіть того, що їх розвідувальна мережа в європейських країнах була суттєво скорочена через відповідні дії західних країн, коли висилалися дипломати і особи, що підозрюються у веденні шпигунської діяльності на користь Росії з різних міжнародних організацій, то за нашими оцінками Росія не має 100% ефективного інструменту і ресурсу зчинювати такі конфлікти. Але долучатися і провокувати їх розвиток у своїх інтересах однозначно вона буде. Напруження зростає у демократичного світу з КНР. Там був Блінкен, Шольц. Днями у Францію до Макрона приїде лідер Китаю особисто. Коли починаються такі активні контакти, що це означає дипломатичною мовою, про що йде мова і чи є в Європі та США оці важелі тиску на КНР? Ну, вже попередні комунікації, спроби такого тиску на КНР продемонстрували їх відносну неефективність. Тобто, якщо говорити про ефективні моделі, які можуть працювати, потрібно якраз намагатися отримати прихильність або принаймні абсолютно нейтральну позицію Китаю, особливо у контексті війни в Україні і дій Російської Федерації в Україні, через відповідно нормально здорову дипломатичну комунікацію. І ми бачимо, що по минулорічних візитах європейських очільників до Китаю, коли була застосована саме така досить агресивна риторика, згадайте візити Макрона і Шольца і Урсули фон дер Ляйнен, потім була обрана тактика поганого і хорошого поліцейського, коли
Один з представників європейських країн виступав з досить жорсткою позицією, інший виступав за більший розвиток партнерства, передусім апелюючи до економічних зисків від такого партнерства. З чим я пов'язую зараз таку активність? Я би більше прив'язувала його до підготовки і проведення саміту за формулою миру нашого президента Зеленського, який має відбутися у Швейцарії ближчими місяцями. І ми знаємо, що Росія досить активно зчинює зараз будь-який тиск для того, щоб дискредитувати цей захід і отримати найменшу, наскільки це можливо, кількість прихильників позиції України, взагалі учасників цього саміту. І тут позиція Китайської Народної Республіки, вона є ключовою. І якраз її амбівалентна позиція публічна, скажімо так, коли вона не приставала на підтримку однієї чи іншої сторони в цій війні, але при тому давала досить неоднозначні заяви, які можна інтерпретувати в будь-який спосіб. Тобто, з одного боку, підтримується територіальна цілісність України, з іншого боку, йде критика на до європейських партнерів, до трансатлантичної спільноти, на те, що якраз розширення НАТО провокує такі дії Росії, то зараз дуже важливо для наших партнерів отримати такий прагматичний, конструктивний діалог з Китайською Народною Республікою для того, щоб принаймні вирішити такі питання, як участь Китайської Народної Республіки в будь-якому рівні представництва на цьому саміті. Потім, в принципі, вчинення більш жорстких дій для підтримки санкцій щодо Росії за її дії в Україні. Ми знаємо, що Китай тут сповідує власну політику, але є певні рішення Китайської Народної Республіки, які можна трактувати як погодження з цими санкціями. Тому що деяким російським банкам відмовляється в здійсненні операційної діяльності з китайськими контрагентами і інші факти. Тому я думаю, що ця дипломатія, вона безперечно має принести свої позитивні результати для наших з вами інтересів, але лише за тих умов, коли вона буде здійснена у такий прагматичний, конструктивний спосіб, не войовничний і однозначно не в примушуючому режимі. Тому що коли ми оцінювали, якими фреймами, якими фразами говорити з китайською стороною, що може бути тим, що буде резонувати з її цінностями, з її менталітетом, то ми отримували такі поради використовувати слова як порушення світової гармонії і порушення добробуту, як наслідок дій агресивної Росії в Україні. Тому я думаю, що зараз дипломати засвоїли ці уроки попередніх років комунікації з китайським політичним керівництвом і, можливо, будуть діяти більш ефективно. Мерзенний серіал трампістів про Україну Зеленського, його варто подивитися, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють про Росію та Україну. Ось просто невеличкий шматочок. Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується? Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі. Тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Скотт Рідер – це є той самий педофіл, в нього дуже цікава історія. Поцікавтеся, повна версія українською мовою цього серіалу є у нас на Патреоні, бо Ютуб за цим серіалом може просто забанити, наскільки він такий маніпулятивний і мерзенний. А от розбір серій є на нашому каналі, посилання на другу серію є в описі цього відео. І ще бажано, мабуть, китайцям казати, що це дуже впливає на торгівлю Китаю в світовому масштабі, і тому для них це так само невигідно. Тепер давайте повернемось до Сполучених Штатів. Мало того, що Конгрес проголосував, а Байден просто миттєво підписав закон про допомогу Україні, який не розглядався понад півроку, ще й Трамп пом'якшив свою публічну, принаймні, риторику щодо України і продовжує вимагати від Європи збільшення допомоги Україні, що взагалі від Трампа виглядає дуже дивно. Це політичне флюгерство чи обґрунтовані побоювання, що допомога Україні після обрання Трампом знову на президентську посаду може бути закінчена?
Знаєте, я би от якраз простежуючи діяльність, дії, рішення і заяви Трампа, в принципі, не створювала ситуацію, що якщо він прийде до влади, то все пропало. Давайте зважати на те, що його критика, скажімо, або погрози того, що Сполучені Штати будуть менше брати участь у системі НАТО, або вкладати туди свої ресурси, пов'язувала передусім з його вимогами отримувати, якщо не паритетне фінансування від європейських партнерів, то принаймні виконати свої обіцянки, довести рівень витрат на оборону до 2% ВВП. Потім стосовно української допомоги. На якомусь етапі він від категоричної позиції не давати нічого, її пом'якшив і сказав, що і декілька республіканців так само це відтворювали, що така допомога може надаватися не на безоплатній, безворотній основі, а у вигляді кредитів. Тоді вона буде більш-менш якоюсь змістовною. І третій момент зараз, знову-таки, у Трампа в його риториці лунає більше претензій до Європейського Союзу стосовно того, наскільки фінансово вони вкладаються, чому вони недостатньо на рівні Сполучених Штатів фінансово вкладаються в підтримку України у протистоянні Російській Федерації. Останній аргумент Трампа, він досить спірний, тому що якщо ми подивимося на абсолютні цифри і порахуємо і фінансову, макрофінансову, гуманітарну допомогу і військову допомогу в тому числі, то Сполучені Штати, Європейські Союз і його країни, вони, в принципі, досить багато грошей вкладають, і фактично можна вважати, що є певна паритетність із Сполученими Штатами. Тут потрібно працювати з цим аргументом. Але якщо ми говоримо про те, чому зараз відбувається такий інтенсифікація, скажімо так, дій з боку американців, влади на допомогу Україні, щоб в цьому році надати більше допомоги, і Україна могла отримати ці спроможності змінити ситуацію на полі бою, на свою користь, то воно не тільки пов'язується з побоюванням Трампа, чи не стільки пов'язується з побоюванням приходу Трампа до влади, скільки з розумінням нагальності моменту. Тому що нам дійсно якомога швидше потрібно змінити ситуацію, переломити вектор на свою користь на полі бою, з тим, щоб можна було створити умови, розпочати контрнаступ, коли там для цього будуть створені всі військові передумови. Тому що час зараз грає на користь Росії. Ви бачите досить непогано, що Росії вдалося поставити свою економіку на військові рейки, і вона досить активно відтворює запаси зброї, які в деяких видах навіть може накопичувати для того, щоб потім завдавати більш нищівних масованих ударів. Тому тут нам потрібно рухатися якомога скоріше. І мені здається, що це головна причина того, чому зараз є певна інтенсифікація і з боку американської сторони, і з боку наших європейських партнерів, в тому числі оптимізація роботи європейських оборонних, європейської оборонної промисловості і інші рішення, які ми будемо чути ближчим часом. А Трамп і його прихід до влади, мені здається, це вторинне. Пані Юлія, у нас буквально лишилось 3 хвилини. Дуже цікаво, на вашу думку, чи вплине на щось інавгурація Путіна? Ми бачимо, що демократичний світ перестав називати Путіна президентом Росії. Цікаво, чи привітає його Орбан чи Фіцо? І як на вашу думку, чи додасться сили Путіну власне перепризначення? Я б тут привела приклад ситуації в Білорусі. Так само європейські партнери не визнали офіційно Лукашенка легітимним президентом країни, але тим не менше країна існує. Президент Лукашенка, в його уяві президент, продовжує виконувати свої обов'язки і керувати країною на власний розсуд. Те ж саме буде відбуватися з Росією. Тобто, де-факто, ви ж бачите, що не було, на жаль, не було зроблено жодних офіційних заяв про невизнання легітимності виборів і результатів виборів в Російській Федерації, а просто уникання там використання слова президент у апеляції, коли згадується ім'я Путіна, ну, це такий, знаєте,
компромісний хід, який з точки зору справедливості міжнародних відносин і права, він, в принципі, досить показовий в тому, що система досить слабка і немає політичної волі у багатьох країн, власне, говорити, назвати речі своїми іменами. Тому це, напевно, буде з категорії «собака гавкає, а караван іде». І окремі лідери європейських країн, яких ви зазначили, там Фіцо чи Орбан, можуть привітати. Я не виключаю цього, я не буду спекулювати на цю тему. Запрошую вас до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором легко, просканувавши цей QR-код, який ви бачите зараз на екрані. Всього за 100 гривень на місяць і ви наш спонсор. А також ми приймаємо одноразові донати, посилання на картку Monobank та PayPal є в описі під цим відео. Тож не зволікайте, приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, тисніть дзвоночок, щоб не пропустити нові відео, які у нас регулярно виходять. І лишайте коментарі, просувайте наш україномовний контент на YouTube.